31 серпня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Ворог вдарив по Великомихайлівській громаді Дніпропетровщини. За минулу добу Сили оборони України знищили 28 ракет та 15 дронів противника. Свято української кухні відбулося відразу в кількох містах України. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Цієї ночі ворог вдарив по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Минулося без жертв. Пошкоджені два будинки та лінія електропередач. На решті території Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 610 окупантів, 13 танків та 31 артилерійську систему. Загальні ж бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення орієнтовно складають. Особового складу більше 263 тисяч осіб, танків 4436, бойових броньованих машин 8604, артилерійських систем 5507, реактивних систем залпового вогню 734 одиниці, засобів протиповітряної оборони 500, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4417. Громадська організація «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини» у співпраці з Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» продовжують допомагати та підтримувати родини загиблих захисників та захисниць. Детальніше у сюжеті мого колеги, журналіста Яна Андрусенка. 29 серпня в Україні відзначили День пам'яті загиблих захисників України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Аби віддати шану героям, громадська організація «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини» зібралась на Алеї Героїв, щоб згадати, якою ціною ми виборюємо свою свободу. Для цього приурочено, тому що це все українське, ми згадуємо тих хлопців, що загинули, дівчата за Україну. Ну і дячним нашій церкві і з благословення владики Симеона провели сьогодні молебен по загиблим. Це дуже важливо, тому що я кожен день спілкуюся з родинами, і для них не так матеріально я важлива, як пам'ять. Нема, якщо забудемо наших хлопців, героїв, ну нам тоді, я не знаю, як на цьому світі жити. Вшанували загиблих воїнів. Панихиду провів секретар Дніпровської єпархії Православної церкви України, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці, протоієрей Віталій Лопушанський. День вшанування пам'яті героїв України, наших славних воїнів, які віддали своє життя за Україну, за життя, за незалежність нашої України. І сьогодні у всіх храмах нашої церкви, сьогодні де тільки можна, і на кладовищах, і в місцях пам'яті воїнів звершується за упокійні богослужіння. І ось зараз на Алеї Слави, на запрошення громадської організації «Родинне коло», ми також звершили нашу заупокійну молитву, спільну молитву за наших воїнів, за героїв. Тому що люди, які стояли сьогодні на молитві, родини загиблих, в кожного хтось загинув, чи чоловік, чи син, чи брат, чи побратим. Вони прийшли з такою чистотою, глибиною свого серця до Господа, щоб помолитися і попросити, щоб Господь своє милосердя, чоловіколюбство, упокоїв душі їхні в Царстві Божому. А ми сьогодні, в свою чергу, також висловили щиру подяку цим рідним, близьким, родинам загиблих наших воїнів за їхніх синів, за їхніх чоловіків, за найкращих синів українського народу, які віддали своє життя. І ми з цими родинами, з якими ми сьогодні тут молилися, ми підтримуємо зв'язок, наші такі добрі християнські відносини, запрошуємо в храм, разом молимося, разом спілкуємося, тому що в дійсності ці родини, їхні сім'ї зробили
дуже багато, а можливо і найбільше для України, для нашої перемоги, тому що багато воїнів ще з 14-го року віддавали своє життя, з 14-го року ставали добровольцями, захищаючи нашу країну. І сьогодні, напевно, обов'язок кожного свідомого українця, кожного християнина, особливо в такі дні, звертати на це увагу, на такі родини, допомагати, підтримувати. І ми закликаємо всіх, хто має таку можливість, тому що дійсно їм важко, коли мама втрачає сина, то, можна сказати, в неї закінчується життя в земному розумінні. Вона постійно думками про нього, вона постійно молитві про нього. Вона хоче, щоб і її слава про її сина завжди залишалася жива в серцях, як про героя. Тому що вона дійсно, це, напевно, єдине, що залишається в її житті. І ми повинні це підтримувати, повинні підтримувати такі сім'ї загиблих наших воїнів. І сьогодні ми бачимо, скільки людей кладе своє життя за нашу країну, за нашу святу землю. Царство Небесне всім загиблих воїнам, а нашим воїнам, які сьогодні стоять на передовій, захищають нашу країну, хай Господь береже їх, щоб вони залишалися живими, неушкодженими і якомога швидше поверталися з перемоги. Представники громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини», втративши своїх захисників, не впали у відчай. Не піддалися відчаю та зневірі. Вони продовжують допомагати українським воїнам. В 2014 році пішли перші добровольці. Серед них був навіть мій син. Він пішов з Майдану до Айдару. В 2014 році це хлопці, які, не примірявши одяг, не взувши берці, не отримавши належної оружия, вони пішли захищати нашу країну. І це були перші жертви, які стримали оцю навалу на 8 років. І ми всі бачили, що ми втрачаємо. Ці всі 8 років втрачалися, хлопці гинули. Ми бачили, що війна ось-ось, вона вже біля нас. І так і сталося, що в лютому 22-го року пішло повномасштабне вторгнення. Але не треба розділяти хлопців, які почали гинути з 2014 року. Це неправильно, що йде відлік оцих 300 днів, 500 днів, 600 днів. Ні, війна йде 9 років. І сильна війна, в якій ми втрачаємо своїх синів. І АТО, і ООС, і навіть зараз в повномасштабному вторгненні. Я низько вклоняюся Олександру Володимировичу Петровському. Дійсно, він відгукнувся на моє прохання. І в нас у П'ятихатках збудували меморіал пам'яті загиблих героїв. На той час, коли ми його збудували, було 26 бійців. Це меморіал, в якому немає аналогів в Україні. Ми всі дуже вдячні фонду, який нам допоміг. І сьогодні, до цього часу, у нас на цьому меморіалі іде прощання з загиблими хлопцями, тому що надлежащого місця в нас, в нашому містечку, немає. А всі ми прощання проводимо, молебінь, вшанування пам'яті, іменно на меморіалі пам'яті загиблих. Якщо ви втратили рідних внаслідок війни і потребуєте допомоги та підтримки, звертайтеся до організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини». Ви не залишитеся наодинці зі своєю бідою. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д1. Кримінальна хроніка далі у випуску. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами умисного вбивства та перевищення службових повноважень працівниками правоохоронного органу. Як ми вже повідомляли, в одному із районів Дніпра двоє патрульних поліцейських зупинили авто, в якому перебували неповнолітні діти. Виникла бійка, під час якої поліцейський застосував табельну зброю та здійснив 3 постріли у спину пасажиру. Від отриманих вогнепальних поранень потерпілий помер на місці. Наразі правоохоронця затримано. Коментар щодо розслідування резонансної справи нам надали в обласній прокуратурі. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень щодо події, яка сталася, кажете, по вулиці Мазепи. Процесуальне керівництво здійснюється Дніпропетровською обласною прокуратурою. Слідство проводить територіальний підрозділ ДБР. На даний час проводяться слідчі дії, ми працюємо у цьому провадженні, встановлюємо
всі фактичні дані. При алгоритмах розслідування таких подій досліджуються всі доступні відео, як то з боді-камер, як то з телефонів чи камер громадян, безпечного міста, з інших будь-яких доступних джерел. Ми максимально зберемо ці відео, щоб об'єктивно дослідити всі обставини справи. Щодо питання правий, неправий, це і є предметом дослідження цього кримінального провадження. А щодо покарання, у випадку, якщо буде доведена винність і встановлена вина особи, доведена її судом, то покарання призначає суд в межах статті санкції тієї, яку йому вміння в цій особі. Може максимально загрожувати до 15 років. До надзвичайних подій. Сьогодні на світанку у Дніпрі на вулиці Сонячна Набережна сталася пожежа. На території приватної автостоянки загорілися автомобілі. Вогнем знищено 8 транспортних засобів та ще 7 автівок пошкоджені. Завдяки професійним діям рятувальників загиблих та травмованих немає. На Дніпропетровщині відбувся традиційний освітній форум. Педагоги разом з очільниками територіальних громад обговорили виклики та проблеми галузі під час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Зруйновані війною навчальні заклади поступово приводять до ладу. В багатьох громадах доклали всіх зусиль, щоб учні мали змогу сісти за парти. При цьому була гарантована їх безпека. Укриття має вже більше, ніж половина гімназій та ліцеїв. Незабаром їх стане більше. У моїй територіальній організації 4 громади, то усі 4 вирішили розпочинати навчальний рік в очному режимі. Відновлено транспортне сполучення, забезпечено по мірі можливості укриття, так що сподіваємося, що розпочнемо вдало. Викликів багато. Подивившись, це український форум, то ми зрозуміли, що треба нам трошки з одних рейок ставати на другі, так як сказав Оксен Лісовий. Ну, ми готові. Ми завжди готові до нових перемін. Дай Бог, це на краще. Найважливіше – це створити всі умови для навчання та розвитку учнів, організувати цікаве дозвілля. Адже це майбутнє покоління, якому в подальшому розбудовувати нашу державу. Наш заклад безпосередньо представляє джерела освітлення, альтернативні джерела освітлення. Учні виробляють своїми руками за допомогою і сварочних пристроїв, і збирають простіше електричні схеми. Ну, сподіваємося, що це розвиває їх активність, розумову активність в гуртах технічної творчості. Перед освітянами стоять складні завдання реформації навчального процесу. Змінюється початкова і середня освіта. Нова українська школа поетапно буде запроваджуватися в 5-9 класах. Обласна військова адміністрація підтримує ці зміни. Наука, взагалі, освітня галузь, взагалі, з 2019 року зазнає багато різних причин, при яких ми не мали змогу зустрічатися один з одним. І в першу чергу не могли зустрічатись наші діти для повноцінного спілкування та для отримання повноцінної освіти. Але 2022 рік вніс також наші корективи. Війна – це великий виклик для всього українського народу. І ви, як педагогічний колектив, теж маєте досить великі виклики в цьому, бо вам виховувати, направляти наше майбутнє покоління в світ, як то кажуть, і давати ті знання, при якому ми будемо відбудовувати нашу Україну. Від себе особисто скажу, що за підтримки уряду, за підтримки нашого президента, ми намагаємось багато чого робити. Як мінімум, по-перше, це забезпечити транспортом наші територіальні громади для того, щоб діти зараз мали змогу доставлятися в учбові заклади і мали змогу в першу чергу спілкування безпосереднього. За підтримки уряду, за підтримки президента виділені достатні грошові кошти для того, щоб ми змогли забезпечити безпекову ситуацію і зробити маломальські ті ж самі сховища, при яких нам би безпекова ситуація дозволяла хоч змішані форми навчання, але проходити все-таки це навчання. Я хотів би подякувати з кожним тут присутніх, хотів би подякувати, розумію, що не всі освітяни, не всі вихователі прибули зараз сюди, але передати їм слова щирої вдячності за ту роботу, яку ви робите. Дякую вам, впевнений, що разом ми переможемо. Слава Україні! Нині в області готують школи до опалювального сезону. Роботи вже завершені в понад 70% закладів освіти.
Попри ворожі обстріли і атаки, школярі області матимуть змогу отримувати знання. Маргарита Кузьменко, Сергій Супрун. Новини Д1. Профтехучилища Дніпропетровщини отримали 33 генератори від міжнародних партнерів. А раніше до навчальних закладів вже надійшли 17 генераторів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. В області 6 середніх навчальних закладів із підготовки робітничих кадрів на базі середньої школи працюватимуть очно. 33 – за змішаною формою. Є багато аспектів, які роблять українську націю неповторною та унікальною. Однією зі складових цієї унікальності є гастрономічний код українців. Ми є те, що ми їмо. У чому сила нашої кухні, наших страв? Ми завітали на встановлення національного рекорду України, де на столах в українських містах було понад 160 автентичних страв. Одночасно у 4 містах України – Дніпрі, Києві, Рівному та Бориславі – найкращі шеф-кухарі представили на рекорд найбільшу кількість одночасно приготованих автентичних страв української кухні. 21 вид хлібу та 31 унікальна українська страва були представлені саме в нашому місті. Всі страви, вони, можна сказати, старовинні. Рецепти знаходили десь у бабушок, десь просто в бібліотеці, а дещо, не повірите, є дуже багато інформації в соцмережах. Всі страви мають незвичні назви, але якщо їх сидіти і куштувати, то здається, що це якась звичайна страва, до якої ми привикли. У відвідувачів навіть була можливість дізнатись унікальний рецепт стародавнього пшоняного пирога зі сметанною начинкою. В основі цього пирога закладаються пшоняна крупа, сметана та цукор. Спочатку відварювалась крупа, потім робились коржі, випікалось в духовці. Після того, як застили коржі, ми перемазували готовим кремом. Це сметана, цукор та трохи желатину. Після того, як ми змазали, заклали його у форму та дали повністю застити. Найвибагливіший гурман буде вражений різноманіттям представлених страв. Але це тільки вершина айсбергу української кухні. Тільки вслухайтесь. Були представлені 21 вид випічки та смаколиків із борошна саме Дніпропетровщини. На особливу увагу заслуховують намазки-закуски з волошками та кисломолочним сиром. А ще котлети по-донбаськи з вершковим маслом всередині, фірмові та з виноградного листя голубці. Надніпрянська уха зі свіжими томатами. Рибний пиріг із судаком за старовинним рецептом, який використовується і донині. Свиняча рулька, запечена протягом 5 годин. Зрази картопляні з капустяною начинкою і томатами. Таратута із печених буряків та традиційний холодник. Загалом 31 унікальна українська страва. Але було і те, що не лишило байдужим нікого з відвідувачів та поціновувачів української кухні – кисіль з бузини. Надзвичайно смачно. Навіть і не знала, що таке можливо. Тобто бузина в ліс їдеш, збираєш бузину? І робиш такі. А чому вона червона? А вони такий колір, коли вона розбавлена. Надзвичайне було це кисіль з бузини. У мене таке враження, що щось таке, знаєш, фантастичне. Я взагалі просто зараз думаю, як це таке можливо мати і не пити. Загалом на рекорд подавались 164 страви в 4 містах України одночасно. В Дніпрі, Києві, Рівному та Бориславі Львівської області. Всі вони одночасно накрили столи на 15-ту годину і виставили велику кількість страв. Жодна страва не повторюється, жодна. Це саме велика кількість страв, котра була приготовлена іменно аутентичної кухні української, іменно української аутентичної кухні. Дніпро у нас це регіональна кухня Східу України. Київ – це центральна Україна. Ровне – це північ. І Львів, Борислав – це західна Україна. І суть була, ідея була така – одночасно накрити столи і єдність України. Отже, новий гастрономічний рекорд України встановлено та зареєстровано.
І це справжній подарунок всім українцям, що живуть, і всім майбутнім поколінням. Адже зараз надважливо цінувати і гастрономічну історію, знати автентичні, старовинні рецепти наших предків, не дати цим безцінним даним бути забутими. На цьому наголошують і партнери заходу. Нація починається з коріння. Хліб, як я кажу, масло, жито – все це важливо. Немає жодних речей, які не важливі для того, щоб зберегти цілісність і національні традиції. Оці автентичні страви – це реально це скарб України. Дивишся і розумієш, які ми насамперед багаті. І ми розуміємо, які ми, українці, все ж таки смаком витончені. Бо таке ще треба, знаєш, придумати, як я кажу. А важливо для того, щоб від роду до роду ми продовжувалися. А продовжуватися можемо тільки зберігаючи все, що нам залишили наші батьки, дідусі, їх дідусі. Бо нормально це носити вишиванку, нормально їсти свою страву, нормально спілкуватися своєю державною мовою і нормально співати свої українські пісні, і нормально це танцювати наші українські танці. Оце нормально. І ми все це маємо разом популяризувати. Організатори та партнери запевняють, що подібні заходи для популяризації української кухні обов'язково будуть продовжуватись. Адже саме зараз, як ніколи, наш унікальний код українців підтримує нашу волю до перемоги, прагнення свободи і незалежності. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк з вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу Д1. Про спорт далі. Сьогодні одразу три українські футбольні команди зіграють свої матчі відповіді у Єврокубках. Перший свій матч у рамках Ліги Європи зіграє Луганська «Зоря» проти чеської «Славії». Матч відбудеться на арені «Люблін» у Польщі. Початок о 20:00 за київським часом. Нагадаємо, що у минулому поєдинку Луганська «Зоря» поступилася із рахунком 2:0. Для виходу в наступну стадію змагань «Зорі» потрібна лише перемога. У рамках Ліги конференції з футболу київське «Динамо» зіграє проти турецького «Бешикташа». Минулий поєдинок закінчився мінімальною перевагою турецького клубу із рахунком 3-2. Матч-відповідь відбудеться в Турції. Початок матчу 21:00 за київським часом. Для виходу в наступний етап змагань киянам також необхідна лише перемога. Також у рамках Ліги конференції СК «Дніпро-1» зіграє проти «Спартака» Тернави із Словаччини. Поєдинок відбудеться в Словаччині. Початок о 21:00 за Києвом. Зазначимо, що минулий матч між цими командами закінчився в нічию 1-1. Дніпрянам потрібна лише перемога для виходу в груповий етап змагань. Тож, вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю 1 вересня. У Дніпрі протягом усього дня очікується хмарна погода, вдень та ввечері можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 21 до 24 градусів тепла. Вітер південно-східний до 2 метрів на секунду. У Нікополі та Кам'янському хмарно, вдень очікується дощ з грозою, повітря прогріється до 25 градусів. У Покрові, Кривому Розі та Жовтих Водах вранці очікується дрібний дощ. Температура від 18 до 28 градусів вище нуля. У Павлограді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура прогріється від 17 до 28 градусів тепла. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі Д1. Слава Україні!